Я голова Всеукраїнської аграрної ради в Хмельницькій області. А Володимир Хвостов, у нього сьогодні, до речі, день народження. Він втратив своє підприємство в Херсоні. Він в Херсонській області був голова аграрної ради. Да? І в нього там підприємство біля 15 тисяч голів худоби просто так залишилося на окупованій території. І таких підприємств було чимало, великих саме, тих, які мали тисячу і більше голів ВРХ. Тому також сьогодні ще й з цим проблемою, чи, ну, дійсно з тим терактом, тваринництво взагалі могло і змити. Я не володію цифрами, звичайно, але це велика втрата, тому що худоба, ну, кожен спасав своє життя людське перше, звичайно, да? А худоба, якщо тим паче вона була на привізі, на та навіть якщо була вільне утримання, ну, пливати вона не дуже вміє при тому, що піднялася вода на 6,5 метрів, да? Тому і частина її, я думаю, що і загинула внаслідок цього підриву. Тому я думаю, що втрати також будуть і по тваринницькій галузі в Херсонській області.